22 травня 1840 року в селі Бешбайраки народився український театральний діяч, актор і драматург, один з видатних знавців і популяризаторів козачого побуту Марко Лукич Кропивницький. Драматург створив власну реалістичну школу сценічного мистецтва, засновану на щепкінських традиціях. Під керівництвом Кропивницького свого часу почали свій творчий шлях такі корифеї українського сценічного мистецтва, як Микола Садовський, Марія Зінькавецька, Панас Саксаганський. Частиною української історії Кропивницький став як видатний драматург, режисер, актор та один із засновників Національного українського театру. За своє життя він написав близько 40 п'єс. З-під його пера вийшли драматургічні твори «Дай серцю волю, заведи в неволю», «Доки сонце зійде, роса очі виїсть», а також «Глитай або ж павук» і «По ревізії». П'єси Кропивницького вирізняються соціальною значимістю, художньою силою. Крім того, він відомий як автор пісень «За сонцем хмаронька пливе», «Де ти бродиш, моя доле», «Соловейко». Багато з його вокальних творів популярні і сьогодні. Для українського театрального мистецтва переоцінити значення творчої діяльності майстра неможливо. А акторський талант художника став легендою серед українських лицедіїв. Недарма вдячні нащадки називають Кропивницького українським Шекспіром. 22 травня 1849 року американський президент Авраам Лінкольн отримав патент за номером 6469 на конструкцію плавучого дожу. Лінкольн і по сьогодні залишається єдиним президентом Сполучених Штатів, який отримав патент на винахід. 22 травня 1892 року доктором Вашингтоном Шеффілдом з Нью-Лондону було запатентовано тюбик для зубної пасти. Шеффілд мав репутацію найдосвідченішого стоматолога Нової Англії. Елегантне гігієнічне нововведення публіці сподобалось, тож не дивно, що з продажу запропоновані доктором гнучкі тюбики із зубною пастою зникали блискавично. 22 травня 1900 року – день заснування у Нью-Йорку інформаційного агентства Associated Press. Агенція заснована за ініціативи видавця газети «Нью-Йорк Сан» Моузеса Біча. Но сьогодні ця гігантська мережа новин – одна з найбільших у світі та найпотужніше інформаційне агентство Сполучених Штатів. 22 травня 1906 року можна вважати новою ерою в авіації. Того дня американські авіаконструктори, льотчики, піонери авіації, брати Орвіл та Уілбур Райти отримали патент на свій літальний апарат. 22 травня 1921 року міською владою Чикаго було прийнято рішення штрафувати жінок, що з'являтимуться на вулицях в коротких спідницях та з оголеними руками, на суму від 10 до 100 доларів. Як довго діяв закон та скільки жінок було покарано, історія замовчує. Однак фотографії Мерилін Монро у знаменитій білій сукні, що, здіймаючись від вітру, відкриває спокусливі ніжки канодиви, відомі, здається, усьому світові. Цього дня, у 1973 році, інженер і винахідник Роберт Меккалф склав доповідну про можливості і потенціал винайденої ним технології Ethernet. Тож, 22 травня загально прийнято вважати днем винаходу цієї необхідної технології, без якої важко уявити сучасне життя. 22 травня у 1977 році відбувся останній рейс легендарного Східного експресу. Цим знаменитим комфортабельним потягом, найфешенебельнішим у світі, майже століття подорожували пасажири. Навіть короновані особи мали за честь скористатися маршрутом Париж-Стамбул. 22 травня увесь світ відзначає Міжнародний день біологічного різноманіття. Біорізноманіття земної кулі – це приблизно 2 мільйони описаних видів. Будь-який живий організм відіграє свою роль в екосистемі і є часткою харчового ланцюга. Якщо одна з часток такого ланцюга зникає, під загрозою опиняється вся екосистема. Скорочення видів тварин і рослин спричиняє її деградацію. Результат – спустошення земель, скорочення їх продуктивності і, зрештою, погіршення умов життя. Сьогодні у світі під загрозою зникнення перебуває понад 7 тисяч видів тварин і майже 60 тисяч видів рослин. Необхідно переглянути стосунки людина-природа.
утилітарне ставлення до природних ресурсів призводить до втрати лісів, степів, водойм, які є середовищем існування багатьох видів, зокрема тих, що занесені до Червоної книги. Саме жива природа є основою життя на Землі та фундаментом гармонійного існування. Одним з головних і найдійовіших методів збереження біорізноманіття є створення природоохоронних територій, які сприяють збереженню цілісності екологічної системи планети. Як сказав родоначальник політичного фельєтону, німецький публіцист Карл Людвіг Бьорне, якби природа мала стільки законів, скільки має держава, сам Господь не в змозі був би керувати нею.